На стадіоні Поділля людно. І зібралися тут не для того, аби подивитися, як працюють спортсмени, а для того, аби подякувати їм за невпинну працю. Та за те, що Хмельниччину знають не лише в Україні, а й далеко за її межами. Сергій Нагорний прославив Хмельниччину ще у 1976 році. Тоді на літніх іграх у Монреалі він став олімпійським чемпіоном з веслування. Хоча з того часу і пройшло більше 40 років, та як повертався додому, спортсмен пам'ятає й досі. Коли приїхав додому, мені було страшно виходити з поїзда, тому що весь вокзал був зустрічаючих. Я говорю своєму тренеру: Борис Олексійович, наверное, давайте в Рещаны проедемся, там выйдем тихонечко, чтобы нас никто не трогал. Для города это было, конечно, событие большое, потому что это действительно первый олимпийский чемпион города Хмельницкого, который здесь родился, здесь вырос, здесь занимался и добился таких результатов. Сучасні спортсмени також не відстають. Так, нещодавно Аня Ковальчук відзначилася на Всесвітній гімназіаді. Спорт – це моє життя. Я не представляю свого життя без спорту просто. Без спорту не уявляє себе і Софія Сікорська. Спортсменка зізнається, для неї тхеквондо стало сенсом життя. Для мене тхеквондо – це моє життя, і це не маленька частинка життя, це все моє життя. Я взагалі присвячую всю свій вільний час на тхеквондо, навіть інколи прогулюю школу. За наполегливі старання та до Дня фізичної культури та спорту Софію відзначили грамотою. Ця нагорода, каже дівчина, стимул працювати ще краще. Ця от нагорода мені дає невеличкий старт і змогу доказати самі собі, що я в цьому місці чомусь чогось варта і взагалі не дарма стараюся. Насправді старається уся федерація. Так, за неповний рік тхеквондисти у спортивний авангард області додали не одну медаль. Ще ми не завершили спортивний рік, але виступлення на чемпіонаті України – це друге командне місце серед дорослих, третє командне місце серед юношей, третє командне місце серед юніорів. Тобто потенціал Хмельницької області росте, є результати. Є спортсмени, є нове покоління дітей, які завтра, я не сподіваюся, я впевнений, будуть на Олімпійських іграх. Та не тхеквондо єдиним. Хмельниччину за межами країни цього року прославили боксери, веслувальники, легкоатлети та пауерліфтери. Більше 50 спортсменів отримали звання майстрів спорту, четверо майстрів спорту міжнародного класу та ще четверо тренерів стали заслуженими. Завдячуючи нашим видатним спортсменам та славетним тренерам, нас, як Україну, знають у всьому світі. Аби відзначити спортивну гордість краю, на центральному стадіоні Хмельницького організували масштабне дійство. До Дня фізичної культури та спорту нагородили кращих з кращих, а потім влаштували загальну міську руханку. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини.